неймовірно складна економічна ситуація. Ну, от я вам приведу декілька прикладів. Приїжджаю я в Москву на семінар чи просто для якоїсь зустрічей, а приїздив часто. Мені мої близькі говорили: Леонід Макарович, будеш їхати додому, купи масла і ковбаси в Москві. В Києві сухої ковбаси не було. Масло не продавалось. Тобто країна, яка виробляє в найбільших масштабах, будемо так говорити, цю продукцію, її не було в Києві.